Мета цієї програми є поліпшення матеріально-технічної бази військової частини А-1047, де знаходиться військовий шпиталь, шляхом надання субвенції з місцевого бюджету, державного бюджету, квартирно-експлуатаційного відділу міста Мукачеве, який є балансоутримувачем всіх відділів військового призначення. Загальний обсяг фінансування програми становить 1 199 000 гривень. Ці кошти будуть спрямовані на проведення капітального ремонту законсервованої будівлі лікувального корпусу, яка потребує капітального ремонту, з подальшим розміщенням в ній неврологічного, в першу чергу, отоларингологічного кабінету та реабілітаційного відділення госпіталю. Питання обговорено на просіні депутатської комісії. Прохання підтримати. Запитання Олени Вячеславівни? Немає. Немає. Я хотів би два слова сказати. На жаль, Україна знаходиться в стані війни, і шпиталь, який був розрахований в свій час для обслуговування надання медичної допомоги цивільній дивізії, сьогодні місць не вистачає, тому що багато поранених, багато людей, які потребують відповідного медичного обслуговування. І ми маємо долучитися до того, щоб шпиталь мав можливість розширити свої можливості по кількості надання послуг там і при Мукачевців, і військовослужбовців, які отримали ті чи інші поранення, знаходяться також в інших регіонів, наша 128 бригада. Ви знаєте, вона формується не тільки із добровольців, а також призивників із Донбаської області, міста Мукачева.